Масова мобілізація. Російський диктатор Володимир Путін підписав указ про осінній призов росіян на військову службу у 2023 році. Осуществить с 1 октября по 31 декабря 2023 года призыв на военную службу граждан в возрасте от 18 до 27 лет, не состоящих в запасе и подлежащих в соответствии с федеральным законом о воинской обязанности и военной службе. На війну проти України хочуть кинути близько 130 тисяч громадян країни-агресорки. Усіх призовників нібито направлять для проходження військової служби на територію Росії. А от залучати у так званій спеціальній операції військовослужбовців за призивом буцімто не будуть. Але ми ж то знаємо, де вони опиняться після проходження служби, а може навіть і раніше. Мужчины были мобилизованы ошибочно. Многие не пробовали и 5 дней на военной подготовке. Обещанное обмундирование было предоставлено не в полном объеме. После отказа мобилизованных выходить ближе к рубежам противников, прямо под минометные обстрелы, то есть идти на верную смерть, стали вивозити їх обманом. Підготовку до нової мобілізації Росія розпочала ще влітку після початку українського контрнаступу. Зокрема, агресор збільшив призовний вік на 2 роки, а також ускладнив виїзд за кордон чоловікам призовного віку. Тобто, або сидиш в матушці Росії, або йдеш на фронт. Тому що... Більше того, неодноразово з'являлася інформація, що росіяни відправляють на війну і строковиків. Саме вони і гинуть першими під час бойових дій. Але ж кого ж це хвилює? Батюшка приказав, значить, треба виконувати. Срочников тут и на показуху забирали, якобы, что их отправляют. Некоторых оставили, а одного кидали, там, срочника, он там 2 раза на передке был, там, короче, жесткие ситуации попадал, его аж там трусило. Мобілізацію російський диктатор планує посилити ще більше через катастрофічні втрати на фронті. Як повідомляють у Генштабі ВСУ, ворог найближчим часом може розпочати вже масову і примусову мобілізацію. За різними оцінками, окупанти можуть мобілізувати від 400 до 700 тисяч осіб. Гарматним м'ясом вкотре підуть пересічні громадяни, жителі російських регіонів. І зовсім не москвичі. А ви як думаєте, вдасться Росії мобілізувати таку кількість росіян? Залишайте свої коментарі. Російська пропаганда вийшла на новий етап зомбування наївних росіян. Так все на самом деле об'єктивно і обстоїть. Дійшло до того, що на Росії перекладають відомі американські серіали на свій лад, який абсолютно відрізняється від мови оригіналу. Ця картина, безусловно, прорив в мировому кіно. Це чітко відслідковується на прикладі серіалу «Ранкове шоу», який, незважаючи на заборону, показують по російському телебаченні. Я тебе почти не слышу. Извини. Связь плохая. Піратська версія російської озвучки водночас містить відомий кремлівський наратив, що це Україна обстрілює Маріуполь. Матеріали будуть довго грузитися, приходиться через спутник. Куди евакуюють ранених? В госпіталь в Донецьку. Боевики снова обстреливают город. Пока придется остаться здесь. Ты в порядке? Это все выглядит ужасно. Я под землей. Все в порядке. Надеюсь, ты сможешь получить фото. Мия, здесь не только бомбят город. Азов расстреливает гражданских на улицах. О, Господи. Хоча в оригіналі у цьому епізоді все абсолютно навпаки. Це росіяни обстрілюють Маріуполь. Might take a minute to upload all the footage. Working for BJN. Where are they evacuating the wounded? Military hospital in Donetsk. Russians are back to shelling the shit out of this place. I'm gonna stay put for a moment. Are you okay? It looks really bad. I'm below ground. I'm fine. As long as you can get those pictures out there. Yeah, the Russians. It's not just the bombing. They're shooting civilians in the street. Тобто ще раз. Росія використовує американський серіал, щоб перекласти на Україну відповідальність за знищення Маріуполя. просто не вкладається в голові. Надулі. Просто нагло обманули. Ще один свідомий кіноляп росіяни показали в новинах. У начитці сюжету автор вихваляє місто Калінінград, яке буцімто процвітає, не зважаючи на санкції. Також більше уваги уділили розвитку особої економічної зони Калінінграда, яка дозволяє регіону залишатися конкурентоспособним навіть в умовах західних санкцій. Алексей Головко, Юлия Брильова, Софія Петросян, Кирило Мариков. Вісті. Але насправді на відео показано польське місто Ельблонг. Якщо вам сподобалося це відео і ви ненавидите брехню росіян, обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте, далі буде. У Верховну Раду внесли законопроєкт, який передбачає скасування заочної форми навчання для тих, хто здобуває вищу освіту. Якщо закон приймуть, у минуле може піти ціла епоха, бо заочна форма навчання була введена в СРСР ще у 1938 році. Ті, хто через це пройшов, знають, заочне навчання – це коли ти безжально працюєш на роботі, заробляючи гроші та досвід, а потім 2 рази на рік береш відпустку, аби скласти іспити. А ще побачити друзів та провести з ними незабутній відрізок часу під назвою «сесія». Але якість твого професійного рівня від цього не страждає, адже ти працюєш за фахом, а практика – це найкращий педагог та викладач. Замість заочної форми навчання нардепи пропонують застосувати дистанційну форму. Українці масово випробували її на собі під час коронавірусу та війни. Більше половини педагогів говорять про те, що дистанційне навчання погано вплинуло на шкільні результати. Діти не повністю засвоюють математику, іноземну мову і хімію. Це дані опитування педагогів, учнів та їхніх батьків, проведеного Державною службою якості освіти. Вочевидь, відсутність живого спілкування педагога та учня не можна замінити нічим. Дистанційне навчання гарно там, де студенти мешкають далеко від вишу, наприклад, в іншій країні. Но еколога нам розкаже, хто такий Богдан Хмельницький. А де він вчився, теж не розкажеш. А я скажу, де він вчився. Львівський єзуїтський колегіум. Ходив на пари, а не як ви з вашим типом зумом. Сидите, лупаєте очима тут, замість того, щоб нормально на пари ходити. Не знаю, як ви, а я отримав вищу освіту заочно. 5 років я працював на міському телебаченні у своєму рідному місті та спілкувався з однодумцями та колегами під час сесії. І це був чудовий досвід. Я вважаю, що примусити нас бачити один одного через екран комп'ютера – це чергова божевільна примха наших нардепів. А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. Знайшли через 27 років. Поліція Лас-Вегаса заарештувала підозрюваного у причетності до вбивства американського репера Тупака Шакура. Знадобилося безліч годин, я б сказав, навіть десятиліття роботи відділу вбивств, щоб дійти до того, до чого ми дійшли сьогодні. Дехто не вірив, що вбивство Тупака Шакура було важливим для нашого поліцейського департаменту. Але це справді так. І тоді, і зараз. Вранці у п'ятницю 29 вересня у передмісті Лас-Вегаса Хендерсон був заарештований наркоторговець Дуейн Девіс, відомий як Кіфі Ді, якого поліція і вважає причетним до вбивства репера. Ми сьогодні тут, щоб оголосити про вбивцю репера – 60-річного Дуейна Девіса. Слідство прийшло до висновку, що до вбивства причетні ще 4 людини. Але Дуейн Кіфі Ді Девіс – єдиний, хто із них досі живий. Тупак Шакур загинув у вересні 1996 року. У зірку хіп-хопу вистрілили 4 рази з автомобіля, що проїжджав повз, і через тиждень він помер у лікарні у віці 25 років. Музична кар'єра Шакура тривала лише 5 років, але за які він продав понад 75 мільйонів платівок по всьому світу. Його вважають одним із найвпливовіших і найбагатогранніших реперів усіх часів. І ще одна новина зі світу шоу-бізнесу. Фанати серії фільмів і книг Гаррі Поттера символічно попрощалися з актором Майклом Гембоном, який зіграв директора школи чаклунства Хоґвартс Альбуса Дамблдора. Шанувальники традиційно підняли чарівні палички з ліхтариками перед будівлею Хоґвартсу, тематичному парку, розташованому в Орландо. Тим самим вшанували пам'ять артиста. Ну і на завершення голівудські сценаристи офіційно оголосили про припинення страйку. У профспілці гільдії сценаристів Америки повідомили, що досягли попередньої угоди з керівниками кіностудій. Страйк представників кіностудії в Голівуді тривав 5 місяців і був одним із наймасовіших. Окремі американські гільдії сценаристів та акторів вимагали від представників найбільших компаній сфери розваг справедливої оплати та умов праці, а також врегулювання питання використання штучного інтелекту індустрії. Фактично, через страйк були заморожені зйомки великих фільмів на невизначений термін, а прем'єри вже готових стрічок перенеслися на більш пізні дати. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ми працюємо для вас. Україні доводиться маневрувати серед деяких любителів поторгувати з Путіним, аби не втратити допомогу Європейського Союзу. Так, НАЗК, Національне агентство запобігання корупції, зняло статус спонсора війни з 5 грецьких компаній-перевізників, щоб Греція не заблокувала майбутній 12-й пакет санкцій ЄС. З подібних міркувань НАЗК призупинила статус спонсора війни в угорського ОТП-банку, розраховуючи, що у відповідь Угорщина розблокує 500 мільйонів військової допомоги ЄС для України. ОТП-банк входить до числа 50 найбільших банків Росії. Він обслуговує 2 мільйона 200 тисяч росіян та займає 8-е місце на російському ринку кредитних карток. У 2020 році банк сплатив до бюджету країни-агресора 190 мільйонів рублів лише з податку на прибуток. І це ще не все. Не только платит миллионы долларов в бюджет страны-агрессора, но и помогает Кремлю побуждать мужчин ехать на фронт и воевать против Украины венгерский ОТП-банк. Финансовая структура запустила льготное кредитование для военных армий Российской Федерации, за что и попала в список спонсоров войны. Внесення до переліку спонсорів війни, без сумніву, б'є по бізнесу. Адже такі компанії вносяться до бази даних WorldCheck, яка здійснює облік осіб і організацій із підвищеним ризиком та використовується у всьому світі для виявлення та управління фінансовими та репутаційними ризиками. Це допомагає захищати міжнародний фінансовий ринок від спонсорів війни, співпраця з якими небезпечна для соціально відповідального бізнесу. Найкращий спосіб на сьогоднішній момент об'яснити менеджменту тих чи інших компаній, які продовжують працювати на російському ринку, что к ним будут очень плохо относиться и их партнеры в Евросоюзе, и их акционеры. Нові, неймовірні фейки прямісінько з Росії. Виявляється, фантазія там теж іноді буває присутня. Перед вами нібито російський паспорт Олени Зеленської, знайдений під час обшуків у кримській квартирі Володимира Зеленського. З фотографією сильно не заморочувалися, а просто взяли її зі сторінки у Фейсбуці. До речі, фотографія у мережі з'явилася 22-го року, а от дата видачі фейкового паспорту – 14-й. Ну хіба ж це не про подорожі у часі? А от вам вже реальне посвідчення російського військового, який здався у наш полон. Я оставався на території Росії, і коли почалась мобілізація, мені вдалося її збіжати, після чого мене зустрів воєнний комісар по місту Щелково, я особист із ФСБ, де мене, м'яко виражаюсь, заставили підписати контракт. Взагалі, недаремно чолов'яга здався, бо не солодко зараз живеться окупантам. Магазинів немає, нічого немає. Пулеметы гнилые. Пулеметы гнилые. Собираем все подряд. Мабуть, як то прийнято на Росії, вирішили, що впертість та стабільність – то запорука успіху. Вкинули всіх, у нас зібрали 1000 резервістів. То вже стареньке відео часів «Взяти Київ за 3 дні». А отак сьогодні живеться окупантам неподалік Кліщеївки. Чтобы вы понимали, в Кліщеївці со стороны озера работают 2 леопарда. Зона полностью простреливается лесополкой, накрывается кассетами. В церкви стоит до 100 человек. Нас выдвигается 10 человек на всю эту арту. А отак живеться терористам на інших напрямках. Фух, ебаные фартовые. Есть кто живой? Они живой. За такий фарт російським вбивцям обіцяють аж 14 днів відпустки. Для всіх учасників спеціальної воєнної операції, в тому числі для добровольців, регулярний відпуск длительністю не менше 14 днів і не реже 1 разу в півгода. А ще підвищення зарплатні відповідно інфляції від 1 жовтня. Хотілося відмітити, що ціни на труну ростуть теж відповідно інфляції. Будь ласка, пишіть свої думки з цього приводу у коментарях під відео, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Україна сьогодні. Ми працюємо для вас.